Творити добро просто, переконаний 27-річний житель Кропивницького Юрій Ворожко. Він допомагає нужденним, а заодно перевіряє, чи не втратили самі місця нелюдяність. Результати своїх соціальних експериментів Юрій публікує у соцмережі. На цих кадрах він непомітно спостерігає за літніми людьми у супермаркеті. Бачить, як ті дивляться на продукти, але не можуть дозволити собі їх купити. І зрештою купує їм їх сам. Ідея створити такий проєкт виникла під час карантину, розповідає кропивничанин. Разом із друзями все знімає на приховані камери. До соціальних експериментів залучає і випадкових перехожих, перевіряє, чи готові люди допомагати іншим. Тим, хто зголошується, заохочує, тих, хто відмовляється, не засуджує. Ми вже стараємося позиціонувати свій канал так, що добро, воно завжди повертається добром. От, наприклад, в одному з випадків ми просили в першому ролику, ми просили людей денег на покушати, там пару гривень, вот, а отдавали їм там в 100 разів більше. Тобто, якщо мені давали 2 гривні, я їм давав 200 гривень. Навіть попри те, що проєкт Юрія унікальний в Україні, слави чи визнання блогер не прагне. Каже, отримує більше, коли творить добро. І такі емоції значно важливіші. Та попри це, чоловік констатує, містянам складно повірити у людську безкорисливість. Многі бабушки говорять, да, а как это вообще такое может быть? Это такое первый раз у нас в жизни, такого никогда не было. Они не верят до конца, они говорят, да в смысле, а кого благодарить, а за кого голосовать? Аби перевірити, чи готові творити добро герої соціальних експериментів, до команди Юрія долучилася і журналіст CBN Анна Гончаренко. Вони одягнули старі речі і за легендою просили в людей гроші на проїзд. Так перевіряли, кому більше хоче допоможуть кропивничани – дівчині чи хлопцю. Усі люди, неважливо, хочуть вони тобі допомогти або ні, вони сканують тебе поглядом і навіть якщо дають гроші, то роблять це з деякою такою неповагою або відразою. А чим завершився цей соціальний експеримент і чи поділилися піцею з незнайомцем без хатьки в іншому, дивіться на ютуб-каналі проєкту «Роби добро». Марія Тарасенко, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.